разом з своїм підпорядковим персоналом, з друзями, які сидили і думали, так, скоро ж 22 червня, колись нацистські війська напали на колишній СРСР в цей час. Посідав, посміялися, а от 22 червня, рівно в 4 ранку, на наш блокпост був здійснений напад з боку Бірюкова сепаратистів. Напад був відбитий, але на душі так і залишилося. Цей спогад, як би сказати, побратимська допомога з боку на Російської Федерації.